Стерненко та його справа помінялися місцями. Сергій повертається до Одеси. Кримінальне провадження з приводу вбивства за його участі передають до київської поліції. На Фейсбуці Стерненко написав, що йому немає чого приховувати і він буде сприяти розслідуванню. Хто не в курсі, мова йде про різанину на фонтані 24 травня, коли на Стерненка та його дівчину, за їх словами, напали невідомі. Одного Сергій смертельно поранив ножем, інший – втік. У Стерненка та родичів вбитого версії події тієї ночі різняться. Поліція Одеси підозру нікому не оголосила. Справу забрали до Києва. Не буде Сергій Стерненко проходити і психологічну експертизу у своїй справі. Її намагалася призначити одеська поліція. Але Приморський суд Одеси розглянув клопотання ще 12 червня і відхилив його.